Радянський Союз вчинив злочин по відношенню і геноцид кримсько-татарського народу. І ми бачимо, що незасудження і нерозслідування цих справ призводить до нових подій. Те ж саме зараз коїться у окупованому нащадками Радянського Союзу, Росії, окупованому Криму. Людей вбивають, гвалтують, викрадають, засуджують. Тобто, знову ж таки, повторюється історія 44-го року. І тому ми повинні показати, як будуть покарані ті, хто ініціював геноцид кримського татару в 44-му, і ще раз сказати, те ж саме буде з Путіним.